Доброго дня, шановні українці, шановні колеги. Сьогодні брифінг фракції «Об'єднання "Самопоміч» присвячений проблемам людей. Людей, які зневірилися вже в допомогу від центральної влади. Мова йде сьогодні про представників, активістів, депутатів Немовицької об'єднаної територіальної громади Сарненського району Рівненської області. А сьогодні на всю країну я хочу, щоб ви почули, що відбувається зі станом доріг в 2019 році, в 21 столітті в Рівненській області. Адже сьогодні говорять, якщо до населеного пункту немає дороги, то такий населений пункт зникає і вмирає. Мені дуже хочеться, щоб сьогодні вся країна почула представників цієї громади, бо її вперто багато років не чує жоден представник уряду, який за це сьогодні відповідає, для того, щоб почути проблему людей і вирішити, і нарешті побудувати і відновити ті дороги, які з'єднають місто і селища в Рівненській області. Я передаю їм слово. Староста села Тинне Сарненського району Рівненської області. На початку 2017 року в селі Тинне Сарненського району Рівненської області була відкрита одна з найбільших сільських шкіл України. Присутні на відкритті школи віце-прем'єр-міністр пан Зубко Геннадій Григорович, спілкуючись з жителями села, пообіцяв посприяти у будівництві дороги сполученням Немовичі-Тинне. Наш населений пункт знаходиться на відстані 25 кілометрів від районного центру. Половину цієї відстані займає дорога, яка просто зараз на даний час знаходиться в плавчевному стані. Наше село налічує біля 5 тисяч населення. На відрізку цієї дороги також знаходиться ще населений пункт село Зносич, яке налічує 2,5 тисячі населення. На даному маршруті сполучення Сарни-Тинне працює перевізник, який впускає тільки маленькі і найдешевші в обслуговуванні автобуси, що в свою чергу створює великі незручності для багатодітних сімей, які тільки в нашому селі налічується біля 300 чоловік. А людині з інвалідністю це взагалі проїзд на даному маршруті складає великі труднощі. Доброго дня, я Крат Ольга, активіст Немовицької ОТГ. Хочу наголосити, що в нашій державі відбувається реформа децентралізації. І наша громада Немовицька створювалася якраз для того, щоб здобути розвиток. Але артерією цієї громади є якраз дорога, яка з'єднує три села, три сільські ради, які об'єдналися. Загальна кількість населення більше 11 тисяч, 11 тисяч 587-86 жителів. Ця дорога, вона сприятиме в першу чергу для розвитку малого і середнього бізнесу, а це в свою чергу наповнення бюджету. Наступний крок – це буде залучення інвестицій. Тому ця дорога дуже є важливою для розвитку нашої громади. В мене в руках є звернення, підписане 1677 підписів. Це кожен сьомий житель підписався під цим зверненням, і ми його передамо в Кабінет міністрів. Ми просимо звернути увагу і виділити кошти на будівництво і ремонт цієї дороги. Депутат Немовицької сільської ради Сергій Постайчук. Я хочу нагадати, що сам пан Зубко нам обіцяв дорогу. Справа в тому, що на сьогоднішній день наш населений пункт є одним, мабуть, найперших, з найбільшою народжуваністю по Україні, де 100% перевищує народжуваність від смертності. На сьогоднішній день у нас по даній дорозі ми з власних коштів вже розробляємо даний проект по даній дорозі і готові подальшому передбачати кошти по співфінансуванню щодо будівництва даної дороги. Депутат Немовицької ОТГ Андрій Бакунець. Дуже будемо вдячні цілою громадою, якщо нас Геннадій Григорович почує особисто. Він був у нас у селі на відкритті найбільшої школи в Україні 27 квітня 2017 року. У нас ціле село, в якому є три церкви, молиться за це, аби почули нас, аби нам допомогли з дорогою. Тому що дорога на сьогоднішній день для нас – це все. Це і інвестори, і, звичайно, життя
молоді, яка на сьогоднішній день не має де подітися. Дуже велике прохання і дуже-дуже вдячні всім вам. Депутат Немовицької громади Барановська Галина. Дорога для нас – це єдина надія, це наш розвиток, це мрія нашого покоління, це мрія не тільки наших молодих людей, це мрія і наших старших пенсіонерів, які все життя, проживши в цій громаді, в цих сільських рад, не бачили нормальної дороги. Ми надіємося, що даний час нам все посприяєте ви, і в майбутньому ми будемо дійсно бачити в нас дорогу таку, як потрібно. Дякуємо.